сьогодні в порядку денному про виконання програм і про дальше планування ремонту житлового фонду і інше, інше. Ну і хотів би тут по двох програмах, правда, в програмі це є по програмі ремонту балконів і програма ремонту покрівель. Звичайно, я розкажу трошки ширше, бо в нас більше програм створено. Я б хотів так в загальному сказати, що в нас житловий фонд сьогодні складає 8695 будинків. Це 186 тисяч квартир і площа, ну там, 9, загальна площа 9,5 мільйона площа. Звичайно, з тих будинків щорічно зменшується, бо ми до 10 квартир сьогодні знімаємо з балансу, передаємо мешканцям, так прийнято міською радою, на самообслуговування, на вирішення самим, ну, самими мешканцями вирішуються всі питання. Так що в нас відпадає проблема з тих особняків. Як в нас почалось формувати? До 2000 року у нас була велика комплексна програма реконструкції житлового фонду. І, звичайно, була сильна база, інше, інше. Ну, спочатку в нас, як кажуть, нової влади, почалось трошки розвалюватися. Але маловажно з тим, все-таки в 2005 році нам вдалося розробити 5 програм, 4-5 програм по ремонту, це окремих програм по окремим видах ремонту. Це була програма ремонту балконів, програма ремонту покрівель, програма ремонту димовидалення систем в висотних будинках, це програма ремонту ліфтів, ну і ще така була програма у нас ремонту внутріквартальних доріг. По, я б хотів зупинитися по першій програмі, такій як програма ремонту покрівель. Звичайно, ми в ту програму включили, цього року ми трошки вже, по як от ліфти я вернуся ще до цього, бо на той час я б хотів сказати, які просто скільки складає сьогодні у нас, скільки є покрівель і яка сума сьогодні складає необхідність для проведення такого ремонту цих покрівель. Сьогодні от у нас розроблено вже так би для нової програми, бо в старій програмі, я кажу, закладалося мала кількість грошей і нас тоді було ставлено питання програму робити до максимуму, що виділяється бюджетом. Ну, я рахував, що це неправильно. Треба показувати всю картину, яка є, і робити програму на всі, скільки будинків вимагає ремонту, і треба це все показувати. Цього року мені це вдалося добитися по ліфтах. І я потім зупинюся в програмі ліфтів і покажу, яка кількість грошей на рік складає. Звичайно, це нереально виділення, але вже депутати, інші корпус знають, скільки є необхідність в місті Львові для такої проблеми. Сьогодні от по ремонту покрівель, я наведу приклад, скільки вимагає ремонту. Ну, загально я не читаю, скільки в нас покрівель є м'яких там по різновидах, а я тільки по різновидах скажу вам, що вимагає. От металевих покрівель вимагає 387 покрівель, це площа 335 тисяч на 27 мільйонів. Тепер, як бачите, шиферна покрівля 310 на загальну суму 19 мільйонів. Металева 922 покрівлі, саме більше, це 991 мільйон. І черепична 78 покрівель, це 4,8 мільйона. Загальна потреба в ремонту на сьогодні складає, ну це по даних районних адміністрацій, порядка 1700 будинків, покрівель. І площа це 995 тисяч. Із них потрібно, це програма, верніше, розрахунок робився десь раніше, порядка року, то на сьогоднішній день, на той час складало порядка 150 мільйонів. От собі уявіть, 150 мільйонів. Сьогодні вона, напевно, складає цілих 200 мільйонів, бо подорожання матеріалів, інші-інші. Які в нас плани були і які виділялися кошти. Хотів так само навести. От, наприклад, починаючи з 2004 року є. Ну, зростання було 6,1 мільйона. У 2005-му 6,3 мільйона. У 2006-му 5,6 мільйонів. Вже у 2007-му 14,3 мільйона. У 2008-му 10 мільйонів. І цього року 5,47 мільйона.
бачите, яка динаміка, знаєш, звичайно, цього року, але як виділялися кошти, і то було в планах. Сьогодні на цей рік, я б хотів сказати, саме гірший рік. Сьогодні виділено тільки 2,5 мільйона гривень. І де відремонтовано 58 покрівель. Це, звичайно, маленька кількість. І сьогодні ця проблема дуже сильно в нас. Угодів, правда, укладено, але живих грошей немає. І на тих 5 мільйонів до Нового року ми не виконаємо. По балконах. Ну і зараз, звичайно, ця програма була розроблена на 5 років, і вже в 2009 році її програма закінчується. Я потім розкажу, які перспективи, як би треба було робити по-іншому, чи робити окрему програму по покрівлях, чи яку. Я думаю, що ми вже є такі напрацювання, і, напевно, треба робити програму капітального ремонту житлового фонду. Де би була комплексна програма ремонту житлового фонду, де всі види робіт, що в будинку робилося. Другий – вибірково капітального ремонту по конструктивах. Це буде підпрограми. Підпрограми – це буде ремонт покрівель, ремонт балконів, ремонт ліфтів, ремонт там, ну, всіх теплопостачальних трубопроводів і інші каналізації. Оце би мала бути така підпрограма для виконання цього. По балконах там ще гірша ситуація, теж була програма, вона вже закінчилася практично, але там ще менші цифри були закладені, ото що я говорив, коли вимагалося, що бюджеті гроші більше не дадуть, ставте в програму таку-то цифру. І сьогодні, от, якщо взяти ту програму, звичайно, тоді на той час, може, вона виглядала нормально, але на сьогоднішній день, коли сказати, що для програми там потрібно 670 тисяч для балконів. Звичайно, то цифра дуже маленька. І в нас останні бюджети навіть виділялися, от цього року виділено мільйон. А в програмі забито 678 тисяч. Чому я за то кажу, що треба ставити реальну цифру, що сьогодні в нас є, який стан, і як формувати от такий бюджет.